розпосюдження хвороби. Місто буде виконувати таке рішення уряду. Тим часом Україна впритул наблизилася до показника, після якого треба посилювати карантин. На традиційній селекторній нараді щодо запобігання поширенню коронавірусу під головуванням Володимира Зеленського президентові доповіли про рівень захворюваності 58 людей на 100 тисяч. Однак відзначили, що апаратів ШВЛ задіяно всього 6,5%. Нагадаю, раніше прем'єр Денис Шмигаль наголошував, що показник 60 хворих людей на 100 тисяч населення – це межа, коли доведеться повертати суворіші обмеження. Крім того, сьогодні Кабінет міністрів встановив штрафи для фізичних та юридичних осіб за перебування громадян у суспільних будівлях і громадському транспорті без захисних масок. Встановлюємо спеціальну відповідальність за неносіння масок громадянам України, відповідальність буде передбачена в Кодексі про адміністративне правопорушення, і окремо відповідальність юридичних осіб, власників відповідних будинків, споруд і громадського транспорту під час перебування громадянами, які зобов'язані пропускати таких громадян у вказані приміщення і будівлі лише за наявності відповідних масок. Штрафи великі, для фізичних осіб штрафи порівняно невеликі, тобто, по суті, йде навіть трішки зменшення штрафів, ніж зараз передбачено загальне порушення правил карантину. Для юридичних осіб суми великі, від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Долучаємо відеозв'язком до нашого етеру Геннадія Дубова, кандидата юридичних наук. Вітаємо вас, пане Геннадію. Доброго дня. Говоримо про ось досвід, наскільки от на сьогоднішній день багато людей, можливо, ви або якусь статистику переглядали, або особисто знаєте тих людей, які у судах виграли справу, зокрема, якщо до них пред'являли якісь штрафи за неносіння маски в громадських місцях, або ж навпаки, ну от із порушенням прав людини, тут наскільки близькі ви от станом на сьогоднішній день, скільки людей виправдали, що їх... Так, прошу. Ну, порушення прав людини, це мова йде про те, що люди незаконно притягалися до відповідальності, можливо. Але дуже часто рішення судів, які, як ви кажете, виправдовували б людей, що обвинувачується у адмінправопорушенні, вони пов'язані не з тим, що визнається незаконним притягнення людини за неносіння маски, а... Як правило, мова йде про те, що поліція неналежним чином оформила протокол, не зібрала докази, ну і такого плану речі. Тобто сьогодні діє в нас в редакції Кодексу про адміністративні правопорушення стаття 44 прим. 3, де існує відповідальність за порушення карантинних правил так званих. Це і закони, це і в тому числі рішення органів місцевого самоврядування. Тобто шанси тільки у тих людей є... Сьогодні про те, що... Виходить, що шанси не сплатити там штраф тільки у тих людей, якщо поліціянти під час затримання там цього порушення, так, зафіксування цього порушення, неправильно склали протокол. Як правило, більшість рішень судів, які не притягують до відповідальності громадян, так, вони пов'язані більшою мірою з формальними підставами. Тобто, якщо не набрати нормальну доказову базу, виходить, що можна буде виграти суд і не так сильно хвилюватися через те, що там ходити без маски і мене оштрафують, чи як? Я не зовсім розумію ваше питання. Ну, дивіться, відповідальність передбачена за порушення правил карантину, так званих. Правила карантину встановлюються як законами, так і постановами. Я можу зараз роз'яснити своє питання. От дивіться, ви говорите про те, що поліція може скласти недобрий протокол, умовно. І тут поліція там недобре склала протокол, справа віддається до суду, і суд бачить, що там недостатньо доказової бази, і людину оправдовують, умовно, правильно? І вона не буде нести відповідальності. Тобто у нас, як взагалі можна зробити так, аби всі оці справи, які відкривають, аби вони мали якийсь сенс, а чи це якесь більше психологічне переслідування тоді стається, що ми там заборонимо, ми там не будемо робити, але в суді воно все розпадеться за відсутності нормальної доказової бази? Ну, слухайте, це ж питання кожної окремої справи. Існує відповідальність. Вона передбачена Кодексом про адміністративні правопорушення за порушення правил карантину. Далі йде питання, яким чином застосовується ця норма.
чи належним чином оформлені документи, чи поліція передала до суду докази. Якщо докази передали, суд виносить рішення і визнає людину винуватою. Якщо не передали або є недоліки в оформленні, суд може повернути протокол в поліцію або ж закрити провадження, наприклад, за недоведеністю наявності складу адміністративного правопорушення. Тобто, умовно кажучи, якщо ви порушуєте правила дорожнього руху і їдете там 200 кілометрів на годину, зі сторони, в принципі, видно, що де 200, де 60 кілометрів. Однак потрібно це грамотно, вірно зафіксувати, щоб були підстави для того, щоб вас притягнути до відповідальності. Якщо формальні докази зібрані, ви притягуєтеся, якщо не зібрані, не притягуєтеся. Пане Геннадію, а тут іще от що цікаво. В той період, коли були оштрафовані люди, гуляючи парками, а потім ми від пана Ляшка, так, головного санітарного лікаря, почули, що ну ми просто вас лякали. Це якось можна теж на користь використати звичайних громадян? Чи все ж таки, як діяла тоді в той термін постанова, значить, за той термін мусиш сплатити штрафи? Ну, питання в тому, що дійсно порушують вимоги карантину набагато більше людей, аніж фактично притягуються до відповідальності. Mm-hmm. Те, що головний санітарний лікар обґрунтовував певні мотиви введення цієї відповідальності, це абсолютно ні на що не впливає, тому що відповідальність встановлюється законом. А закон в нас приймає не санітарний лікар, а Верховна Рада України. Зрозуміло. Ну і те, що зараз відбувається, от дивіться, все ж таки Зеленського, коли зафіксували на відео, там на фото, точніше, коли він пив каву без маски, так і його оточення не дотримувалися карантинних заходів, вони посплачували штрафи. Те, що зараз, наприклад, відбувається під Печерським районним судом, де люди зібралися на підтримку Петра Порошенка, там теж безпосередньо депутати самі себе фотографують, відео знімають, свої виступи, ніяких дистанцій, звичайно, без масок. Чому їх не штрафують? І те, що теж ми сьогодні чергове засідання Верховної Ради, коли бачили, теж ж таки пан Стефанчук робив зауваження депутатам, що вони прийшли на засідання без масок. Ми побачимо от всю цю кількість штрафів чи ні? І ще мене цікавить в доповнення до Наталі твого питання. От чи може бути, наскільки може бути хорошим доказом от в ці всі фото, які постять депутати, або ці всі прямі ефіри? Чи можна це потім використати в суді, наприклад, сторона звинувачення, чи може вона використати, і наскільки це є вагомим доказом? Чи можемо ми прикріпити це до справи потім? Ну, докази взагалі, з точки зору нашого процесуального закону, це будь-які відомості, що містять фактичні дані про можливе скоєння правопорушення. Але в частині самодистанціювання і дотримання соціальної дистанції, то це є рекомендаційною нормою, і в правилах про це мова не йде. В санітарних правилах, в законі про забезпечення санітарного і епідемічного благополуччя населення, прямо кодекс про адмінправопорушення також не передбачає необхідність, зокрема, носіння маски на вулиці безпосередньо. Тому мова йде про те, що навряд чи тут є підстави. Але якщо б вони і були, звичайно, ми бачимо, що сьогодні досить вибірково застосовувати законодавство в цьому сенсі, тому що фактично порушення є настільки масовими, що фізично державний апарат не здатен повною мірою всіх тих, хто порушив правила карантину, притягнути до відповідальності. І з вашої точки зору, що дасть ось це обмеження нове, нововведення, як то кажуть, вибачте за тавтологію, з 22-ї години будуть зачинятися, знову ж таки, розважальні заклади, там, чи ресторани, чи кінотеатри. Що це дасть? Ну, можливо, це дасть зменшення інтенсивності поширення хвороби, тому що ми бачили, зокрема, наприклад, в місті Одеса, де цілу ніч працювали клуби, і ми бачили багато фотографій, і це, мабуть, недоцільно в умовах дійсно карантину. Тому, мабуть, це питання до медиків, наскільки це буде ефективно. Однак, якщо таке рішення прийнято, я прихильник того, щоб довіряти владі в цьому сенсі. І теж далі, ну таке просто життєве, але дуже складне, напевно, що пане Геннадію буде запитання. От дивіться, поговорюють про те, що якщо так і далі буде зростати кількість, ми вже доходимо до порогу 60, так, на 100 людей захворюваних, а вже на 58 фактично за добу. Але тим не менше, кажуть, будуть скорочувати громадський транспорт. Відповідно, ми розуміємо, що буде збільшувати кількість людей,
людей, які будуть товктися на одному квадратному метрі в очікуванні того ж таки транспорту, будуть зменшувати кількість поїздів у метро. Чи можна це потім представити, що як доказову базу того, що фактично керівництво міста саме провокує скупчення людей і недотримання дистанції ось такими заходами в суді? Якщо дійсно людина не захоче сплачувати штрафи і будуть натовпи один на один, ми розуміємо, як це буває в часи пік, а в цей час менше транспорту зумисно будуть давати. От тут якоїсь логіки теж ми не бачимо, як звичайні громадяни, але це можна буде так представити на свій захист чи ні? Думаю, що ні, тому що в такому разі, якщо б такий підхід застосували, то, наприклад, можна було б виправдати крадіжки з супермаркету продуктів тим, що в нас недостатньо там висока заробітна плата. Але це, звичайно, хибна логіка, тому в цьому сенсі в юридичному плані жодних наслідків не буде. Політичні наслідки, звичайно, будуть. Мова йде про місцеві вибори. У нас досить часто є опоненти, зокрема міського голови Кличко, зможуть цим скористатися. Зрозуміло. Спасибі вам велике. І наостанок ось таке питання, тому що ми вже заговорили з Уляною про відео-аудіодокази і фотодокази. От дивіться, голова Офісу Президента Андрій Єрмак заявив, що в Офісі Президента готують новий законопроєкт, який передбачатиме покарання за публікацію таємних розмов чиновників. От що стосується тих гучних також справ, скандальних плівок і таке інше, тобто їх тепер уже не можна буде долучити до справи, а чи можна було їх долучити і до, наприклад, якщо все ж таки цей законопроєкт стане законом у майбутньому, його проголосують, що ж тоді буде з цими справами? Це фактично зменшить кількість доказової бази, чи як? Наскільки це критично взагалі? Якщо ми говоримо про кримінальний процесуальний кодекс, то докази мають дві ознаки мати. Це належність і допустимість. Належність, зокрема, це річ допустимість, це коли докази зібрані у встановлений законом спосіб. Тобто, грубо кажучи, якщо ви здійснюєте фото-аудіофіксацію приховану, таємну, ви фактично дієте, мовно, в межах негласних слідчих розшукових дій. Але такі дії мають бути згідно до рішення суду і лише так. Тобто, якщо якісь записи чиновників, президента, будь-кого іншого, здійснені без судового рішення в порушення закону, то вони, відповідно, доказами не можуть бути в принципі. А мова йде про те, що пропонується зміни в закон щодо публікації. Тобто, якщо ви отримали, вам хтось в поштову скриньку підклав флешку з записами там розмов, не знаю, там прем'єр-міністра, то, ймовірно, вам заборонять законом цим, якщо він буде прийнятий, публікувати це. Це інше питання, тобто доказом воно і так не могло бути, але публікація, ймовірно, буде заборонена. Зрозуміло. Спасибі вам велике за роз'яснення. Нагадаю, відеозв'язком із нами був Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. І додамо трошечки.